На календарі 29 жовтня, вівторок. У студії працює Каріна Риган. Вітаю вас. Сьогодні у випуску розкажемо про наступне. Позачергова сесія Ужгородської міської ради. Головні питання. Ремонт доріг на Закарпатті. Прогрес очевидний. Міжнародна конференція. Питання освіти. Не межа. Фест. Фестиваль активного відпочинку. Міністерство фінансів України та Держказначейство України вже третій місяць блокують кошти субвенцій на соціально-економічний розвиток, розподілені Кабінетом міністрів на початку липня. Очікуючи фінансування громади у відповідності до розподілу коштів цієї субвенції, вже виконали певний обсяг робіт, однак не можуть за них розрахуватися. Це невеликі за вартістю, але вкрай важливі для громад проекти. Будівництво та ремонт шкіл і дитячих садків, ремонт та благоустрій вулиць, влаштування водогонів, насосних станцій та систем очищення води, обладнання медичних амбулаторій, центрів адмінпослуг, будинків культури. Голова Асоціації міст України наголошує, що цей ресурс передбачений для міст районного значення та селищ, які постійно потерпають від нестачі коштів на соціальні цілі та програми. До переліку отримувачів субвенцій потрапили громади, визначені Мінрегіоном як майбутні центри ОТГ. Тому формування у них соціальної інфраструктури має критичне значення для завершення реформи місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою. Адже саме такі плани проголосив новий уряд. Голова Асоціації міст України Віталій Кличко повторно звернувся до глави уряду Гончарука із проханням перерахувати кошти субвенції громадам. Кошти цієї субвенції передбачені у держбюджеті на 2019 рік, і подальше їх блокування викликає побоювання щодо непрозорого та упередженого їх використання. Позачергова сесія Ужгородської міської ради була гарячою. На порядку денному всього два питання, проте розглядали їх півтори години. Депутати незадоволені процесом розподілу коштів на проекти бюджету громадських ініціатив, половина з яких так і не реалізовані. Крім того, присутні на засіданні голови ОСББ міста обурені, що черга до ремонту їх будинків роками не доходить. Тому депутати вимагали встановити чіткі правила гри щодо участі у формуванні і розподілі бюджетних грошей. Що з цього вийшло та які рішення прийняли на сесії – у наступному сюжеті. Кошти міського бюджету та їх використання – ось точка зіткнення інтересів депутатів та містян, яка викликала дискусію під час засідання позачергової сесії Ужгородської міської ради. Зокрема, йшлося про проблеми реалізації проєктів за рахунок бюджету громадських ініціатив, адже половину з них так і не виконали. У 2016 році по громадському бюджету реконструкцію футбольного поля. Ви про це знаєте. Я до вас уже ходжу третій рік. Ви про нас знаєте. Ви кажете, що ви робите школам футбольне поле, а на вулиці діти, мікрорайон – це що? Це теж діти. Ми теж хочемо гратися, ми теж хочемо грати в футбол. Ми хочемо, щоб наші діти не сиділи в телефонах. Виділено 300 тисяч, а проєктанти написали на 420 тисяч. Ми можемо встановити правила гри, і люди мають знати, скільки проєктів буде реалізовано, хто з них має у першу черговість, для чого ми зібрали комісію. Ми ж на профільній комісії постійно визначаємо пріоритети, які, на жаль, не виконуються. А для чого їх збиратися? На основі зауважень щодо виконання бюджету громадських ініціатив в Ужгороді депутат Микола Сюсько сформулював депутатський запит, який у кінцевому рахунку не підтримали. Управлінню економічного розвитку підготувати проект програми про бюджет громадських ініціатив на період 2020-2022 роки, в якому закріпити суму фінансування, яка передбачена в положенні про бюджет громадських ініціатив. Пункт 2. До 20 листопада провести публічне обговорення та зареєструвати проект рішення на сесію. Тож виділили одну суму коштів, але коли виконали проектну кошторисну документацію, вартість змінилася, розумієте? Тому ті проекти не виконали. Приймаючи бюджет міста Ужгород на 2020 рік, ми передбачимо кошти з запасом для того, щоб десь, можливо, частково виросла заробітна плата, чи здорожчують якісь матеріали, з яких будуть виготовлятися ці чи інші об'єкти. Ми з запасом виділимо кошти для того, щоб максимально, я не хочу говорити всі, бо, можливо, якісь будуть технічні проблеми, але щоб максимальну кількість об'єктів ми у 2020 році змогли профінансувати і виконати. Покрівлі, електрощитові, водопровід, каналізація тощо. 120 об'єктів стоять у черзі на ремонт за кошти міського бюджету чи за умов співфінансування, які з року в рік перекладаються. Повідомляю, що дана покрівля дійсно потребує ремонту та включена в перелік об'єктів, які потребують капітального ремонту. І так ось такі листи мені відписували з 2017 року.
І на сьогоднішній день наш будинок не включений у те, щоб була покрівля, вже наш будинок перекритий. Ось є всі фотографії після випадання дощів, як виглядає наша квартира. Деякі вже не третій, навіть четвертий раз вже подані. Розумієте, так? Є у нас приблизно 10 будинків, які виконувалися тричі. На деякі будинки потрачено більше мільйона гривень. Мій будинок, Грушевська 67, ви, мабуть, знаєте, я неодноразово до вас приходив, виграв в 2016-му, тобто він був в десятці. Чогось на нього одного не вистачає грошей, перекладається на 17-й. 17-го, добре, знову затверджується, знову на нього не вистачає коштів. Тобто він вже є прилічений. Ці будинки, про які ми сьогодні розмовляли, це є приватизовані квартири у багатоквартирних будинках. В місті Ужгороді є програма співфінансування капітального ремонту житла мешканців нашого міста. За співфінансування у відсотках, це 20% мешканців платять, 80% з бюджету міста. У нас є запитів десь на 300 мільйонів. Розумієте, ми, звичайно, не маємо таких коштів для всього міста, але найбільш критичні будинки ми вибираємо комісійно і там проводимо ремонт. Урешті перейшли до порядку денного. Після тривалої дискусії з другої спроби депутати прийняли рішення про співфінансування з міського бюджету в обсязі 775 тисяч гривень будівництва мультифункціонального спортивного майданчика у ЗОШ номер 6 імені Гренджі Донського. Решту 745 тисяч гривень покриють за рахунок державної субвенції. Відповідні зміни внесли у програми соціально-економічного розвитку та бюджету міста. Сьогодні працівники Закарпатської митниці ДФС на митному посту Павлово виявили сигарети у потязі, який прямував з України до Словаччини. Цигарки були приховані у чорні поліетиленові пакети під шаром руди. Усі вони були марки «Джин Лінк» українського виробництва з акцизними марками України. Тютюнові вироби було вилучено та направлено до головного управління ДФС у Закарпатській області. Наразі встановлюються причетні до цієї справи. 26-річний румун напакував сигаретами салон автомобіля та багажник. Випадок трапився напередодні ввечері. Прикордонники Мукачівського загону спільно із митниками здійснили поглиблений огляд транспортного засобу під керуванням громадянина Румунії. Знайшли сигарети у порожненні багажника та панелі приладів у салоні. Всього чоловік намагався перевезти через кордон 560 пачок сигарет. Автомобіль у іноземця конфіскували разом із сигаретами. Сума оцінки сигарет склала 12 325 гривень, а автомобіль оцінили у більше ніж 50 тисяч гривень. До ідеальних ще далеко, та прогрес очевидний. Так кажуть автовласники про закарпатські автошляхи. Ще рік тому, за словами водіїв, дороги в області були просто непроїзні. Зараз ситуація дещо покращилася, тож в яких районах зараз їздити стало легше, а в яких стан доріг ще залишає бажати кращого – дивіться в сюжеті. Яким був стан доріг у краї ще рік тому, водії не хочуть і пригадувати. Всіяні ямами та вибоїнами були навіть автошляхи обласного значення. Зараз ситуація, кажуть автовласники, значно покращилась. Сильно змінилося. Тячівський район, Мукачівський дуже покращився. В принципі, ці дороги вже що зараз роблять. Минулого року Тячівський район відносно зробили. Хуський район теж підладують. Ситуація міняється. Досить так, непоганих темпах, я рахую. Стали краще. Прогрес є. Прогрес, коли будуть кожен так народ ставати, спирати, закривати дорогу, то ж прогрес може щось то буде. За два роки є, знаєте чому, бо зробили звідти до Дубового аж до Ущорної, щоб можна більш-менш. І кожен рік вже ремонтують, що є якийсь прогрес, бо такі були ями, що не можна було без слов говорити. А так. Ми би далі продовжали у такому дусі. Протягом весни-літа відновили зруйновані ділянки траси Київ-Чоп. Активно проводили ремонт дороги Мукачево-Рогатин від Мукачева до Іршави, який триває й досі. Також відновлюють дорожні покриття у віддалених селах Тячівського району. Змінилося так, трішки змінилося. Все одно почали більш-менш ремонтувати. Та все ж залишаються райони, які поки пасуть задніх. Та водії сподіваються, черга дійде і до них. Виноградівський район. Королево, Дяково, ці всі села там біля тій стороні за Виноградовим, там просто там їздити. Там, в принципі, дорогу не робили вже дуже давно. Є один участок до Королева від моста, там зробили повністю новий асфальт, але вже в саме місто Королево, приріжні села, які там є, дорога від
Текова до Дякова, до КПП. Там просто дуже зробили якби основу, як цю робили дорогу, що основу щебінь, великий камінь засипали, це все, але на тому все закінчилося. Ну, щоб дорожні роботи підрядні фірми проводили якісно і асфальт не руйнувався протягом десятиліть, автовласники мають свої поради. Я думаю, що відповідати має, дивлячись на кого розподілене. Це все, я так думаю. Якщо надають якусь можливість керувати цим всім, управляти місцевій владі, то я думаю, що спрос має бути з них. Якщо в них є можливість самим регулювати, наприклад, участки вулиць, дороги, які вони будуть робити у своєму районі. Якщо їм дають таку можливість це робити, розпоряджатися коштами там, чи чим то має бути, вже як ті вже всі порядки йдуть. Якщо їм дають таку можливість цим займатися, то я думаю, відповідати мають вони. Звичайно, державна структура має приймати там якісь стандартні, тобто якість роботи, як зроблена. Але якщо йде розподілення коштів і цього всього на рівні влади центральної, то я думаю, що відповідальність буде лише на них. Ну, поки місцеві сподіваються, ремонт автошляхів в області наступного року буде проходити в такому ж темпі, як і в цьому. Лише в такому випадку можна буде говорити про кардинальні покращення в дорожній інфраструктурі Закарпаття. Вчора у селі Красне відбувся мітинг із перекриттям руху на автодорозі обласного значення Бедевля – Ущорна-Колочава. На в'їзді до Красної зібрались близько сотні жителів населеного пункту, щоб привернути увагу влади до вкрай аварійного стану ділянки дороги, що по вулиці Миру. Далі більше. Жителі села Красна мітингують. Вони обурені вкрай аварійним станом ділянки дороги, що по вулиці Миру. Вранці 28 жовтня селяни вийшли на мирне зібрання і навіть перекрили дорогу для того, щоб вкотре звернутися до влади з вимогою термінового ремонту автошляху. Автошлях мітингувальники перекрили для всіх автомобілів, окрім екстрених служб. Краснянці пояснюють, пішли на такий вимушений крок, адже дорога через село у катастрофічному стані. Громада хотіла заявити про те, що вони далі не можуть вже терпіти. Це вже крик душі, відчай людей, які мають автомобільні засоби, автомобілі. Даною дорогою діти пересуваються шкільним автобусом, під'їжджають, є довіз дітей до школи. Край у жахливому стані, вже просто закінчилося терпіння у людей. Автошлях завжди у нас такий аварійний, тому що його дуже ненадійно встиляють, його практично кожен рік роблять, але з весною снігом сходить ця дорога. І він є небезпечний, тому що якщо ви декілька хвилин зробили зйомку, то побачили, як справа наліво, порушуючи правила вуличного руху безпеку, шляху, машини, великі вантажі переїжджають з правої сторони до лівої, то есть порушують повністю правила безпеки. Жителі Красної переживають за безпеку дітей. А дітей, діточок возити в школу, каже, на автобус по таких дорогах. Як діточкам там, що він буде слухати на вроці, якщо не витрясе, так що у нього в голові шумить. Діти із школи їдуть, об'їжджають, оце, не знають, куди відступатися від машини. Я не знаю, що ще казати, але дорога в дуже ужасному стані. На капітальний ремонт дороги обласного значення Бедевля – Ущорна-Колочава від Німецької Мокрої до транспортного моста у селищі Добове кількома роками раніше було розроблено проектно-кошторисну документацію. Тендерною процедурою визначено й підрядника – румунську фірму «Трамеко». Частину шляху, а саме у межах сіл Німецька Мокра та Руська Мокра, відремонтовано цією фірмою. А ось кількома тижнями тому проведено ремонт дороги між Ущорною та Красною, який виконував вже субпідрядник – фірма «Стік». Ну а шлях у межах села Красна досі залишається аварійним. Із 2017 року розпочався ремонт. Але на даний момент зроблена дорога там, а в селі навіть не проведено якого ремонту. На 200 тисяч, які були виділені із районного бюджету. Но бачачи наші ями, ви можете зрозуміти, скільки це може ямок зробити за 200 тисяч. Нещодавно представники обласної, районної та сільської ради обговорили питання ремонту дороги у селі Красна. Тоді було прийнято компромісне рішення. В присутності голови адміністрації, начальника департаменту автомобільних доріг області, було пообіцяно нашими районними керівниками, що вони переговорять з підрядною фірмою і підрядна фірма погодиться виконати дані роботи на відрізку 1 кілометр, який вже вкрай жахливому стані в нашому селі, в борг. А будуть розраховуватися з обласних коштів, які надійдуть в область до кінця листопада. Це рішення було прийнято десь місяць тому, але, як бачите, так як на порозі зима, а це означає повне бездоріжжя, терпець людей урвався і вони вийшли на мітинг.
дуже малий термін. Тут зараз сніг випадає. І якщо буде такий снігопад, як був у минулому році, що випало до метра снігу, то можете собі уявити, яка буде у нас дорога на наших ямах. Ви мали можливість переконатися в цьому. Ви ж їхали, бачили ці ями. У телефонній розмові з представниками громади керівники районної влади спочатку відмовилися їхати до мітингувальників. Тому учасники зібрання прийняли і підписали звернення з вимогою терміново відремонтувати дорогу у межах села Красна. Голова села вже прямувала з листом до районного керівництва, але на півдорозі звернула. Людей почули. До підрядчика стік дійти згоди, щоб дана фірма, підрядчик, виконала роботи в селі Красна. Варто додати, що селяни просять владу у 10-денний термін розпочати ремонт дороги. В іншому випадку шлях перекриють на безстроковий термін. Сьогодні вранці мешканці села Липецька Поляна Хустського району перекрили дорогу обласного значення Свалява-Довге-Липча загальною протяжністю 55 кілометрів із вимогою до влади відремонтувати 14 кілометрів цієї дороги. Цю дорогу не реконструювали 25 років, тож нині вона перебуває у жахливому стані. Голова облдержадміністрації Ігор Бондаренко, який нині перебуває на міжнародному бізнес-форумі у Маріуполі, оперативно відреагував на вимогу мешканців і дав доручення керівнику департаменту інфраструктури, розвитку і утримання мережі автомобільних доріг загального користування місцевого значення та житлово-комунального господарства ОДА розібратися із ситуацією на місці. Едуард Малєр та інші відповідальні особи облдержадміністрації вже зустрілися з протестувальниками і вислухали їхні вимоги. Досягнуто домовленості, що завтра ініціативна група мешканців та представники обласної влади зустрінуться із представниками підрядної організації, де буде домовлено про ліквідацію ямковості на цій ділянці дороги для усунення аварійності. Наступного ж року буде продовжено капітальний ремонт цього відтинку шляху. Загальна вартість проекту складає 97 мільйонів гривень, які має надати дорожній фонд. Наразі виділено лише 10 мільйонів, які цього року використано на частковий ремонт дороги в селі Липецька Поляна. У понеділок вранці мікроавтобус із українцями на швидкості врізався у відбійник, а потім вилетів у кювет, де перевернувся. Аварія сталася на перехресті шосейних доріг 41 та 403 поблизу міста Нірадьгаза в Угорщині. За інформацією поліції округу Саболч, Сатмар-Берег, постраждало семеро чоловік. Один із пасажирів був вкрай важкому стані, його довелося звільняти рятувальникам. Постраждалих негайно повезли до лікарні. Причиною аварії могли стати як природні фактори – великий туман, так і неуважність водія. Колишнього голову Перечинської РДА Олефіра триматимуть під вартою ще 60 діб. Відповідне рішення виніс 28 жовтня суддя Ужгородського міськрайонного суду. Раніше було відомо, що колишнього голову Перечинської РДА визнано винним у вчиненні смертельної аварії та засуджено до 7 років позбавлення волі. Однак 12 вересня колегія суддів Львівського апеляційного суду скасувала вирок Перечинського райсуду і повернула справу до першої інстанції та залишила Віктора Олефіра під вартою до 12 листопада. У прокуратурі Закарпаття розповідають, що за клопотанням прокурора 28 жовтня суддею Ужгородського міськрайонного суду було продовжено запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб уже колишньому керівнику Перечинської РДА. 28 жовтня співробітники Берегівського відділу поліції затримали 17-річного місцевого жителя, який розшукувався правоохоронцями за вчинення крадіжок. У ході розслідування встановлено, що неповнолітній вночі розбив вікно на будинку родичів та викрав два золоті персні вартістю близько 20 тисяч гривень. Крадія поліцейські розшукали, викрадені речі від нього вилучили. За фактом крадіжки з проникненням у поліції розпочато слідство за ознаками частини 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Зараз юнака перевіряють на причетність до скоєння інших майнових злочинів на території Берегівщини. Ще одну крадіжку з магазину у селищі міського типу Солотвино розкрили тячівські поліцейські. На місцевому магазині сувенірних товарів невідомий вночі пошкодив двері та викрав товар на суму близько 2 тисяч гривень. Причетного до злочину оперативно встановили співробітники кримінальної поліції тячівського відділу. Ним виявився 20-річний мешканець селища Солотвино. Крадений товар, як речові докази у злочині, вилучили. За фактом крадіжки з проникненням, частина 3 стаття 185 Кримінального кодексу України, розпочато розслідування. Зараз вирішують питання про обрання йому міри запобіжного заходу, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Днями у Мукачівському державному університеті зібралися науковці з цілої України та навіть із-за кордону. Тут вже втретє прийшла міжнародна конференція. Основна її мета – популяризація освіти як основного чинника конкурентоспроможності фахівця. Педагоги обговорювали на заході актуальні питання освітянської галузі. Були там і журналісти М-студіо.
Протягом двох днів, 24-25 жовтня, в МДУ проходила міжнародна конференція на тему «Освіта і формування конкурентноспроможності фахівців в умовах євроінтеграції». На захід завітали науковці з Харкова, Одеси, Львова, Києва, інших міст України та педагоги з-за кордону. Обговорювали важливі питання конкурентноздатності діячів освітньої сфери. Власне, педагогічна професія належить до соціономічного типу професії, як ми усі знаємо, і тому її стрижне можна вважати саме педагогічне спілкування або навчальне спілкування. Тоді, коли ми говоримо про конкуренцію і конкурентоспроможність, ми передбачаємо когось з іншої сторони даного процесу. З ким ми конкуруємо? Це, можливо, випускник з Києва чи з Харкова, випускник Чинстихова чи з Кришкова. На конференції було підкреслено особливу цінність саме живого спілкування, що дає змогу педагогам та науковцям обмінятися досвідом і ідеями, емоціями і відчуттями вживу. Інформаційні технології полегшують нам життя. Багато переходить на те, що є електронні конференції, електронно-дистанційні конференції. Але цінність таких конференцій – це все ж таки живе спілкування. Дводенна програма заходу передбачала не лише пленарні засідання, а ще й презентації наукових доробок викладачів, екскурсію містом та святковий концерт. Варто додати, що на конференції було презентовано науковий збірник тез матеріалів конференції, а також спільну колективну монографію науковців із чотирьох закладів вищої освіти. Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих імені Івана Зязюна, місто Київ, Прящівського університету, університету міста Ченстохова та Мукачівського державного університету. П'ятеро закарпатських рятувальників спустили із гір травмованого львів'янина. Випадок трапився між горами Кук та Менчул Міжгірського району. В управлінні ДСНС Закарпаття розповідають, о 14:45 рятувальники отримали повідомлення про те, що 25-річний турист із Львова травмував ліву ногу. Йому на допомогу вирушило п'ятеро рятувальників на автомобілі. Вже о 18:30 вони дісталися місця, де лежав турист. Чоловіку надали до лікарську допомогу та транспортували його до селища міського типу Міжгір'я. Вже звідти турист поїхав додому. З 1 по 15 листопада 2019 року на території міста Мукачево будуть проводитися роботи з благоустрою та санітарної очистки міста згідно розпорядження міського голови. Вивіз опалого листя, обрізаного гілля, лози тощо та заходи по благоустрою будуть здійснюватися ММКП РБУ, ТОВ ІТВ «Сервіс Плюс», ТОВ АВ Мукачево із контейнерних майданчиків. Вивезення сміття із контейнерних майданчиків буде здійснюватися щоденно із 8 до 18 години згідно встановленого графіку. Також нагадуємо, що спалювання опалого листя є грубим порушенням правил благоустрою, за що передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу у розмірі до 1360 гривень. Від трейл-кросу до скелелазіння на Тячівщині в урочищі Занівка відбувся традиційний фестиваль активного відпочинку «На межа фест». Участь у заході взяли понад півсотні учасників різного віку. Організував спортивне дійство пригодницький клуб «На межа», який у такий спосіб відсвяткував і свій черговий день народження. Цього разу фестиваль мав благодійну складову. Як все було, розкаже Світлана Комлєва. Лісовими дорогами, гірськими стежками і весь час серед мальовничої природи та на свіжому повітрі. Трейл-крос дистанцією в 5 кілометрів для наймолодших і майже 25 для дорослих учасників. Один з